Ну що, доброго здоров'я, чистовані позирачі, доброго здоров'ячка цімборове, низьки сись мацур наконець перебереся у дещо маймоцное. За цілу зиму, за цілий сись фебруар місяць я довго і занудно клепав клепачом тоді пластини з желіза і наконець докінчив. Та ми низьки можемо вчинити собі наконець ту паранну броню, брігандінову, гися каже. Вона має дешева з желізних филів броні, айбо при тому доста читава. Пойме. Убито то зробити, та узьмемо раз виціть все, що в нас тут лежало. Та й треба нам буде ще кожу на шльом. Туйки у мене вже лежать прилажені пластини, руно 13, і пентиком і треба було. Між тим, схоснував на ісе половину желіза, яке в мене було, ще ми треба буде пакти на желізо. Ну, айбо можемо тепер наконець учинити то, що... Я в перший раз таке буду чинити, розумієте? Я ще таку паранну броню не чинив. Так, там треба було 7 сих. О, сяк. Brigandine Body Armor. Ну, Tier Protection 3 пише, а у сеї полотняної Tier Protection 2 лише. Ну, там буде много майсильний штраф на голод, на точність дальної зброї, айбо мені то не читаво інтересно. Гатіся як чинили? Та як так мали бути, це як? На гаті лише 4 треба було, добре. А на шолом я і не тямлю. Ага, шолом сяк. 4 такі, добре, супер. Ну, уберімося, як воно буде визирати. Бем! Никите, який модний мацур. Ху-ху-ху. Никите, який паранний мацур. Вау! І все читаво. Ну, і сив броню теоретично я бися вже мав абсолютно не багати ніякого медвідя. Насправді я не читаво хочу все тепер тестувати, бо і ця броня була дорога, та й би її пак поремонтувати, та мені теж треба буде і желізні пластини, і шкури, уби її поладити. Ну, та не хочеться опусто, знаєте, не хочеться опусто тим ризикувати. Ну, айбо визира також це буде дуже круто. Много майчитовий у неї штраф на нахоження. Та й насправді я вам так купую, уби просто ходити по білому світу, та мені може і це і не треба буде. І ця броня хіба на стичку з медвідем добра, авать кіть ми треба буде, наприклад, йти десь у глибокі шахти, а у глибоких шахтах дуже такі сильні дріфтерися появляють, дуже читаві фраси. Ну, та убися з ними бити, та мусить буде таку броню. Я ще думав, що може це буде вчинити і щит із желіза, наприклад. Ну, із желіза собі ще можу вчинити цей щит. Я не знав, чого я дотепер не вчинив собі щит, і себе мало бути доста нетяжко. Зробити. Я се давно міг учинити ще й щит. Ну, добре. Раз ся туди переберемо у нашу полотняну броню, я не мушу на собі фурт тягати цю желізну. Теоретично я її можу носити з собою на трафунок, кіть мені требася з кимось бити, та наскоренькося перебрати, та й бух-бух-бух, та й убитку. А так фурту не уходити, та буде досить напряжно, навіть не тільки спозад штрафа на голод, скільки спозад штрафа на walk speed. Тут walk speed мінус 5, тут walk speed мінус 2%. Ну, не такий великий розділ насправді. Так, та що? Та я десь там у 4-му епізоді казав, я цю зиму буду учмілений, бо в мене є много вина. Ну, та можемо піти якраз празднувати той факт, що в мене є нова крута желізна броня. Візьмемо це відро та йдемо празднувати. Це вип'ю 10 літрів нараз вина. Нормально, мучмілений.
було б дуже недобрі, якбися тепер якийсь медвідь О, господичку, якбися тепер якийсь медвідь появив. Так, сяк бавиться, Йой, гравітація вже не фунгує, слухайте. Ну, доста весело насправді. Дораз, він протверзіє, сього вино довго не держить. Та на морозові той алкоголь довго не держить. Ну, я вам кажу, що м хотів. Значить, у минулому епізодові теж споминав, ож хочу загородити ціле своє газдюство стіною. І сесе не фігля, сесе насправді доста важно. Хочу усе загородити стіною, бо так буде банально майбезпечно. Я не знав, де конкретно спавняться медведі, або я набізивно можу поїсти, що не у рамках мого газдюства. Йой, може почекати найпротверзів, а далі говорити, бо я вам буду розказувати, а вас зачне млоїти від того, як ви никаєте на екран. Ну добре, або що м хотів казати? Я хочу упалити стіну кругом цілого свого газдюства, бо де бися не спавнили медведі, вонися не спавнять усьому квадратику, вонися мусять спавнити десь у хащі, я так розумів. Того набити там, біля торговця, того набити десь там. Ну, теперки у мене є тверда гіпотеза, ось тут і медведі спавняться десь інде, а пак приходять до мене думи. Та аби себе в них убезпечити, я можу загородити ціле газдюство стіну. Я ся цим займу. Не думав, ось ото буде реально вчинити у рамках епізода, або вчинити треба. На то мені треба буде дуже много простої землі, сякої low fertility soil. На то мені треба буде глину, або чинити коблестоне. Це коблестоне. Знаєте, що це таке? Всякий вчиню гранітовий бургувчак, та й буде парада. Може не лише гранітовий, або то буде видко. Просто граніта в раз доста много. Треба си раз лише намітити туди. Маяки си намітати. Хотім відмітити, де у мене, значить, буде стіна. Но, мені ся видить, треба зачинати, але да, як туй. Се у мене туй medium fertility soil, сесюмо заберемо, і сю нам треба буде. З желізною лопатою робота йде, ого. Ну, да, як так. Намечемо собі, да, як маяки, як ото має бути. Тут що, озеро? Ну тут озерце. Ну, та я видав туди до озерця покладу, та й заверну. Тут у мене просто деревце, та може ліпше почекати яри. Никита, я почекав яри, уби се виросло, а кой виросте, та я його зотну, та тут у мене ся буде кінчати стіна. Тут вона буде у мене завертати. Да, як так. Та я собі тут маяк покладу, плюс-мінус. Ну, та у того бока. Ну, значить, треба буде зруняти сись бережок. То буде, видав, не тяжко. Я се так думав, що сись бережок мені не мусить зрунювати повністю, мені треба зруняти лише його гибовункову половину, туйка. А однушню половину берега, котра буде одну стіну, та я не мушу зрунювати, бо теоретично я можу по ньому вилізати на стіну, побзерати, що там звон. І це, видав, буде добрий план. Так, тут теж треба буде руняти берег. Ну, то не бай. І так само треба буде лише підсіцько зруняти з вонкового бока, а з однушнього бока я не буду читаво міняти. Ну, бо тут у мене вже покладена капличка, та куди я її буду сунути. Айбо, що ще важно оповісти. І це не буде... я вам ще не вказав, яка це має бути стіна. Значить, я собі придумав таку концепцію. Стіна. Треба це, видав, раз відкласти. Ну, та що м хотів поїсти? Треба, видав, учинити один приклад стіна. Я на то хочу пустити сяку білу землю, із котрої у мене є учинена і основна
перва хишка. Зараз укажу, як би то мало визирати. Треба мені ще якихось дощок. Щось тут береза. Береза, є в мене тут сесе. О, а в мене тут сесі ще й суд. Городина. Я й сі городини візьму. Так, треба вчинити той хоч дарабчик стіни, аби ми виділи домак, з чим будемо робити. Айно. Щось таке. Далі у висоту 2 блоків у мене будуть сесі. А далі у мене буде городина. Ну, і це так дуже згруба, як воно буде визирати. Айно, бо, наприклад, я ще можу тут такі всякі іншакі дараби землі покласти. Да, якби його розбавити. Айно, щось таке. Таке. Це ще теж можу поміняти на майінчики. На сякое. Ну, приблизно всяку стіну мав на думці. Ще є що можеш зробити, ось там кожні 10 блоків, наприклад, можеш покласти стовпи з дерева, або щось таке, або його розбавити, аби не була стіна із самого сього. Ну, та якусь таку оборонну структуру хочу си вчинити, і теоретично того має бути доста, аби медвіді не побірували до мене залізти. Бо я се так тямлю, медвідь мав би побірувати перескочити 2 чи навіть 3 блоки. Було у нього щось таке, аж медвіді заскакували на біжі 2 блоки. Ну, а поки там зверху ще буде городина, то буде безпечно. Що буде безпечно від медвідів, все буде добре. Ну, та якось так учиню. Може буде вчинити і майпаранну городину, яка вона там, яка там ся чинить ще городина, не я точок не вкажу вам. Ну, не бай. Ні, вкажу вам всяк. Ну, може і таку маймудну городину вчинити з дощок. Ось таку майпаранну. Або сеся визират в чомусь, знаєте, даже майліпше. Хоч вона менш економна на ресурси, сяку кіть учинити та треба 2 ковбиці цілі, а з одної ковбиці буде много дощок, 12 дощок, а з 12 дощок можеш учинити всяких городин много. Ну, коротше ось. І ця городина, яку я тепер вихоснував, та по ресурсам много майдорога, якої така з дощок. Або визират майфайно, така, інтересна. Ну. Добрі, та мав епен цяку концепцію, та хочу сяк загородити ціле своє газдюство, кілького витко. Сюди, туйка буде руно, туйка озеро, правда. Та я думав, що я по озерові не буду чинити руно таку стіну. Ну, не знав, з чим не придумав, да як ото буде. Або що ще хотів уповісти окремо Никити, це у нас уже 6 февруара, доходить до кінця день, а у мене ще повна півниця ідіння, навіть кіть ми не никаємо на вино, котримся теж можна їсти. У мене тут ще є 2 штуси моркви, ще капуста, ще в ній є доста зерна, та й тут несуть ще готові м'ясні страви. Так? І кроме цього є в нього ще у хижі доста напечених колачів. Як сюди вискочити? Є в нього ще у хижі доста напечених колачів. Між іншим, хтось у коментарях звідався, це буде це буде усякого колача, на котрий ще 2 драби кіста потрачені на всі завітюльки зверху, це буде в нього много ситости. Но, та указалося ось ні. Ось це все сугубо на параду, і з цьогося много не наїжте. Никите, видите, у нього грейн зерна 960, а у всякого простого колача теж лише 960 грейн, видите? Тут 960, тут 960, вони з інакої муки чинили, або усього много ситости того не є. Так, а я чим голоден? Я голоден протеїном, та за їм сьої ратоти туди.
Підняти протеїн, підняти максимальне здоровлічко. Ням-ням-ням-ням-ням. Ну, супер. Та що, та будемо чинити далі сесю оборонну структуру. Може собі на броню треба тут учинити стоян. Як це воно чинити? Там десь було Armor Stand. Дощки та й сіно. Я не поняв. Це якась бага? Що? Коротше, стоян на броню мало забагований. Не тудися кладе, де би мав бути. Круто визирати. О, знаєте, що мені ще треба буде? Я ще планував низько піти туди міді накопати. А там 100% буде глибоко, 100% буде страшно. І скорше всього треба буде Треба буде тамся з кимось бити, та я візьму ту модну броню. Я візьму ту модну броню та в нів буду йти. А не всів. У мене ще є повно готових кулачів. Та я їх з собою наріжу, та це буде моє ідіння, як буду йти туди. Це буде моє ідіння, як буду йти у баню. Такі у мене класного ідіння. Напечене, готове, тут вино, хліб, колач сякий, колач іншакий, колач сякий. Всі в бабці були 6. Ти сись оболок видав, може буде забрати, бо там якісь сусіди в висотку поклали, та я тепер з оболока ніч не вижу. Ти сусідів, то я. Ну, або вже як є. Та що, попробуємося маленько виспати. Айно, та й підемо завтра у баню. Ну, доки чекаємо рано, та хотів вам ще дещо вказати, неките суд стандартні двері. Айно, всякі двері чиняться гейсі, що в мене тут на хижі, а тут ще може чинити всякі такі ворота. Суд всякі ворота 2х2, на них треба дощки та й гвіздя. Суд ворота 2х3, такі мало майчитаві. І суд вообще такі височезні 2х4, великі такі воротища. Та можеш всякі ворота покласти. Ну, фактично мені треба просто цих гвоздиків собі набрати, нашкриптати. На сись треба менше, лише 6, що достане піло. Та можеш собі всякі двоїті ворота вчинити та покласти на всіх боках того. Та покласти на всіх боках. Значить, у мене сяк буде стіна, сяк та й сяк. Та можеш на 3 боки покласти такі ворота. І над тими воротами ще можеш якусь сторожку вчинити, знаєте, ну башту таку посправдішню. Ото би було доста красно, то би було доста файно. А всього бока, де в мене озеро, та можеш учинити теж стіну сплошну, або вчинити ще такий якийсь причал, гурі яким можеш буде покласти лодьку, авать плот. Тут є такий плот, називається рафт. Це не рафт. Як це воно називати? Я не тямлю, треба поникати. Рафт називається, а чого воно мені його не знайшло було? Ну, чиниться таке, ну, просто із зв'язаних ковбиць лодька така, примітивна. Тут суд і лодьки вже великі такі. О, бот. І ника такі красний. Із оріха можеш таку вчинити. Лише вона якась маленька, не видко, як вона визирать у бавці. А ну, я дораз загуглу. Айно, дораз прикріплю вам на відео скріштонош, як визирать та лодька. Коротше, доста прано, може буде таку вчинити.
Єно лиш думав, я не знав, де я на ній буду плавати, бо у мене сесе маленьке озеро, воно ізольоване. І взагалі у мене тут не є много води. Тут куди не побзерайте, в основному земля, тут ще єно маленьке ізольоване озерце, ні з чим не скапчене. Та, в принципі, я собі ту лодьку і хочу вчинити, та то лиш так, знаєте, на параду, аж я вчинив лодьку, бо на ній може буде лише цим озером туди-сюди плавати, та і все. Ото так, не дуже вигодно. Та що, я там хотів іти за ту мідію, або би за нею піти, там мені треба се вчинити буде новий чекан, бо сися скоро кінчить. Ну добре, зрана се вчинимо чекан, це все повикладуємо туди гет, та й підемо. Оборонні структури будемо чинити, коли буде май супокійно вон. Поночі, то ясно, не буде з того діла. Так, я чув сусіда, чув їм як дихав тяжко. Лиш не вижу, де є. Гінди! Добрий рано, боти, добрий рано. На. Ситив бися. Все, не є ніч доброго у нього. Чекаємо. Все, поклонились мися сусідові, так і має бути. Так, я гінди вижу медведя. Я вижу гінди медведя. Та що, хочемо піти потестувати? Це не хочемо. А чи й не хочемо? Семіся дуже не любить. Кампець, та ви такі тільки у вас появилося. Ну, і як мені тепер чинити собі новий чекан, доки там у мене 2 розриви? Все маленько мінять наші плани, мені так видить. Підемо ми за мідію другий день. Тобто я сяк не можу. Я цьому буду підходити, вони ся будуть спавнити. Айно? Як і тут буду просто стояти. А, в мене тут вже інструмент є готовий, то я се задер тепер грію. Ой, мигалю. У мене вже є готовий інструмент, я ся приладив, у мене є новий чекан, і у мене новий є проспектовий чекан. І я ся приладив, я був готовий до цього. А ся я тепер задер грію. Ну, пак не задер. Учиню си новий інструмент, поки як. Мені ся видить, це все проблема у шитких людей, котрі, як так, на публіку щось чинять. Розумієте, я бавлю сам, не записуючи, та я якийсь маленько май організований. А тут мені ся видить, що я дома ніч не розумів, де я йду, що я чиню. У вас теж таке є? Сесіння буду тут мерфелити фурт, не? Доки буду дома. Так, що м казав? Айно, коли записував, та починався якось, знаєте, губити. Хочемося чинити по 10 діл нараз. Я не знав, це все сугубо споза того, що я накручую відео, та дуже хочу постаратися, аби все було файно. Це чого так воно бути? Тут некайте йшов їм виковати собі нову серсаму, а у мене серсама вже була. Гінде вісіла, так і готова. Я се перед цим уже вчинив був колись, і не тямлю коли. А чейко їм перечинював все все желізо, що гінде грудов стояло. Та чей то гди. Ну, ми ся тепер кладемо, коротше, у баню. Треба би ми йти та накопати собі ще міді. Бо у мене міді вже не є, а мені вона треба буде на всякі плити, ще на всякі доброти, які в мене обстало дуже-дуже немного. Ну, що мені з собою треба? За перше, ми сисю, броню, раз кладемо у шифон, вона раз там постоїть. А ми нася беремо сисю модну, парадну, бо тамки на глибині, ко знає, щось з нами гонно стати. І це раз.
лічення ми з собою маємо. Це 2. Далі, треба собою набрати всякого ідіння. Я собою буду брати колачі. Чим май компактно, то ідіння буде стояти, тим ліпше. Ну, 8 таких. Супер. Далі, взяв із собою ще матеріал на лютри. І теоретично я готовий. Біж у мене так шиковно, якої бися хотіло. Такої би просто йду, або ні. І се я просто йду, а і се я біжу. За первою на мені тепер та тяжка броня, спозад котрої я буду май потихи бічі. А за друге, у снігові, я не знаю, чи ви запримітили це ні, та бо по снігові ся май тяжко йде, май потихи. Сяк є, видите? Хоч у чомусь реалістично. Тут кудись мала бути якась яма. Я десь тут заходив. О, все воно. Туйка має бути моя мідь. Та що, ладемеся, там нас якось уже буде видав чекати. Знаєте, що класно? Я тепер всі в желізній броні, і тепер кіть ходити та дуже чути, ось вона на мені крехче. Ану, слухайте. Чути було? Я не знав, це чути було. Ну, мені чути, коротше. Доста інтересна деталь. Бо полотняна броня ніяких звуків не чинить. А сесе так, цорконить. Знаєте, що я ще аддека думав? Послідній час часто ми ся трафляв такі відео і по Vintage Story, гиби, ну там 100 днів у джунглах, 100 днів у такому. І думаю, що ж хочу щось таке теж попробувати вчинити. Ото буде такий досить масивний проєкт, який я не поберу вчинити ацяк за тиждень, за 2, я сяк фурт чиню. Ну, цей епізод я фактично чиню у рамках одного дня, бо я лише цей один день мав час накрутити, айно. Та думав собі, може би розтягнути та вчинити таке май велике відео, аж 100 днів у якихось май інтересних условіях, придумати собі якусь таку темку, якої кажуть люди. Вам би таке було інтересно поникати? Напишіть мені, будьте добрі. Бо я сяк знав, що більше на людей, котрі залітають на канал, вони залітають на якесь одно відео, вони не никають серії. Значить, Кітчелянник був підписаний на мій канал якийсь час, так? І я публікую перший епізод летсплея по Vintage Story. Кітот челянник заінтересований у бавці Vintage Story, та він буде тотоникати, зачинаючи з першого епізода. Айно, бо все, онося зачало вже з ним. А кіт такоїся стає, ось челянник знаходить мій канал, на котрому вже 15-й епізод летсплея. Я далі пущав 16-й, 17-й. Йому не буде так інтересно, бо він не є, як ото кажуть, емоційно інвестований у цей мій летсплей. Йому то не буде так інтересно. Та теоретично, якоїсь такої майвеликої відео, або єнно, воно б було в общому майуспішне для мене, як для контент-крієйтора, мені ся так видить. Або при тому, може, воно б було і легше мало на аудиторію, бо якийсь новий челянник, який прийшов на мій канал, та в нього б не було чувства, аж йой, та мені тепер треба робити домашню роботу, мені тепер треба поникати 15 епізодів твого летсплея з передущих, аби я розумів, щось я тут діє у 16-му. Ну, розумієте, за що кажу? Та, ось може є смисл потихеньку сохранятися з такими довгими затяжними летсплеями, а зачати чинити просто май якісь ізольовані відео поміж собою. Таким падом я буду годен попробувати і много других бавок теж. Я не мушу бути ацяк приліплений від одній бавці. Ото не значить, що я перестану бавити Vintage Story. Ото не значить, що я закрив цей летсплей, наприклад, повністю. Або може був би хосен чинити такі соло-відео,
Ну, бо вони би були легші і на аудиторію. О, між іншим, треба буде що заїсти. Що в мене тут? Колачик із тим із хрінем. Ну, та що м казав? Айно, такі відео би були мало легші на аудиторію, і я так никав ож... Ну, пролистав їм був свої відео за минулий гід, та відділимо, що ті відео, котрі не були прив'язані від якоїсь серії, та в основному набирали удвічі більше проникувань, як кожний епізод летсплея. Ото не значить, що летсплей то не є щось добре, та то не значить, що я його якось неквалітно чиню, бо все, за що я вам кажу, це така доста, обща тенденція. Кожний летсплей у кожного контент-крієйтора має абсолютно єднаку тенденцію. Ось люди файно никають перший епізод, люди файно никають другий, може третій, а далі цифри вже йдуть на спад, бо далеко не кожному буде інтересний епенсий світ, епенсий ця серія, навіть не позиравши на то, це їмся любить вообще сись, контент-крієйтор, можна так казати, цимся любить сись челянник, ото й тому ніч немає. Або це так само усложняє ріст. І це так само усложняє ріст, бо тяжко набирати нову аудиторію, кіть у тебе вже там 256 епізод летсплея по Vintage Story. Так, коротше, маленько щось над цяким думаємося. Що би сте казали за то в мої чистовані позирачі? Попробуємо і дещо інше забавити. Так, виліземо маленько догорі, встановимо тут темпоральну стабільність, бо вже в ній лише 40%, далися навернемо сюди зась. Поняв, все то дараб карти, де у мене темпоральна стабільність і так слаба. Добре, тося пробіжемо думі. Встановимо темпоральну стабільність, там заїме, виспимося, вимечемо з жибів лишні матеріали якісь. Якраз ось ми свіжого каміння ще гранітового назбирали, та треба нам буде на бурговчаку, бо ми тут у стіну чинили оборонну. Нормально буде якраз. Ще може по пути стрітимо того медвідя та затестіруємо нашу броню, це буду годиняся з ним так бити. Та й треба се буде подумати, може учинити щит. Я тут із щитом не знав наробляти. Та й кіть у мене вже тут буде стіна, та й будуть ворота, та може буде собі вчинити нормальний путь, бо у мене були путі комунікації. Ось сюди йде. Ось цим путем я йду у сесю баню, цим путем я йду у сесю баню, ні? Щось таке. Так, може це ще дещо їсти зварити. Є в мене тут 5 яєць, я собі можу вчинити якийсь супчик. Щось засербати, так, 5 цих грибів, та й 5 цибуль, наприклад. Ще якраз буде файний супчик із яйцями. Тут у мене десь була якраз вода. Буде в нас якраз левеш. Цей левеш я з собою, ясне діло, туди у півницю брати не буду. Бо то файно, кіть дома буде якась сербанка на столі, готова. Ні. Любить мися никати, видите, левеш горячий, та з нього ще так пара йде класно. Видите, парася даже спират у поліцію, що вона не проходить наскрізь. Класно. Демеся виспиме, завтра треба йти назад копати. 5 часів рана. Я йду копати мідь гіндеубани. 5 часів рана. Поможи мені, далі я тобі 5 часів рана. Все впаде кіть поклепаний чекан. 5 часів рана. Ти йди копати мідь із мигалем. Біжім. А у продовження минулої теми якраз казав їм за якраз казав їм за якісь індивідуальні відео. Наприклад, учинив їм був відео, яким той
зробив капличку туту. І то відео воно гіби не є якось цілком прив'язане цьому летсплеєві. Айно, воно таке доста окремое. І на то відео доставив доста читавий такий файний фідбек, можна казати. Много людей його побзерало. Ну, никавим статистику, що то відео побзерало много людей нових, котрі сяк не сухтують никати мій канал. І це якраз просто тот показчик, ось сяк фунгує. Уга-буга, кавабуга. Никите, що знайшов. Rich Chunk of Cassetterite. Це я буду годен бронзу чинити. Не, ось мені дуже треба бронзу як на інструмент. Бо в мене вже є желізо. Бо із бронзи класні плити будуть. Такі на лампуші, на щось таке. На якусь декорацію пустити. І це крута штука. А тут взагалі є високий показчик всього. Ні, никайте, видите, ось тут високий показчик MIDI 18%, а олива лише 0,01%. Такий нич, а я тут знайшов багату жилу. Та й це мені дуже повезло насправді. Дуже сиринча посюлювала низьке учоло. Так, мені ся вже всякое причувати. У мене вже темпоральна стабільність лише 20%. Мені би треба виціть потихеньку втікати. А кіть я виціть не втікну, та зачнуть появлятися нові страшні фрази. І я зачну діставати шкоду просто від того, що я тут є. Так, добре, і сеся пак докопле другий раз. Господичку, сеся пак докопле другий раз. Тепер і так не встигну все викопати. Щось це був. Так, це я вже дістав шкоду просто від того, що я тут. Не круто. Буду знати, значить, кіть у не менше 10% темпоральної стабільності, та вже починав діставати шкоду. Так собі експірієнсу, повім вам. Не дуже круто. Серйозно, я просто дістав шкоду. Утікай. Шиковно думі, утікай. Голову приведи у порядок. А ще усі части карти і так темпоральна стабільність у гузиці. Мені треба онь до місця добрати, там буде ліпше. Хоч мися Дейв не привижать. Потихо вирунюється. Потихо вирунюється, добре. Не ось якось сильно не побило, або сам факт, що я фурт дістав шкоду в того ж, темпорально нестабільна голова, то доста, не круто. На 6 злитків на 6 злитків цієї бронзи буде доста 10 крихт. Значить, я буду годину чинити ще 6, та ще 6, та ще 6. Файно. То буде добрий план. Посижу мало дома у супокої, позанімався металургією, не хочуся тепер засміригувати. Та й може і бізмутової бронзи теж вчинити піціцько. І в мене много менше, бо мало є. Іпін може покласти далі ще желіза плавити. Позанімаємося низькоковацьким ділом. Сятив бися, чого не можу у супокої просто собі погаздувати? Що вам хибить? Повіжте мені. Та й все, уже ми никите, уже ми поделили нову парадну броню. Ти можешся перебрати у домашнє. Оцяк. Шкода сисю модну броню тепер кільтувати на сих смолушів. Аж буде медвідь та друге діло. Все, лягаємо спати. Добрий рано.
Цидейвся рождає, як там правильно було казати. Я вже і не тямлю, що все придумав. Ну, желізося допекло, айбо обробляти ми го раз не будемо. Назбиралося сього желіза вже доста много. Бо я си так думав, аж я го як масово тепер перечинювати не буду. Не гре, почти цілий штовс. Що я вчиню? Я вичекав уже слідуючий урожай. Я вичекав уже слідуючий урожай лену та вчинюся на конець тот вітряк. Десь туйка, де тепер стов, та десь туй він має бути в перспективі. Високий такий, ну, не буде такий високий, як то та башта з громотводом, або доста високий має бути. Ну, та буду то переробляти вже на тому. А до того можу собі вчинити ще пару таких. Ну, за перво я тут буду викладувати всякі паранні метали, які в мене є. У мене тут буде таке місто на похвалитися. Айно, сяка бронза, така бронза, окреме мідь. Буду викладувати все, що в ній є файне. Так, що м далі хотів там чинити ще мідь. Мені треба вчинити май много формочок, бо що тут лиш 6, ще б ми хоч 4 не похобіли. Щось у мене ся кінчать сіно по тих на другий гід треба буде піти покосити. Ну, не на другий гід, в смислі, ось через гід, а через місяць, коли зачнеся топити сніг. Так, коли зачне топити сніг, то треба буде піти накосити сіна. Ну, я не се так никав, я можу залегко сисю стрижку так само сюди продовжити, щоб у мене над цю яму теж була стрижка, а ту і кагурі я собі годен розширити, можна так казати, ковальську зону. Ось, я тут буду викладувати сисі свої, злитки. Ось у мене тут буде гиба складик, та і в той самий час я можу тут розкласти на землі усі тут 12 формочок, та в них нормально заливати метал. Мені ся видить, це все досить добрий план, так я буду вихосновувати якось місто. Бо перед цим у мене тут була лише сися яма на дерев'яний угіль, і вона, такою лімітувала місто, айно ж все, тут зайнято, тут більш ніч не може бути. А із тим, як я тут тепер учинив, та все місто гонно бути продовженням ковальської зони, та й все насправді дуже даже логічно, бо воно буде має раціонально. Ну, коротше, файно буде, я собі файно придумав, хоч щось, хоч раз, хоч колись. Левешами застало он на 2 дні, доста вкусний був, із яйцями, між тим, мож ти ще дати курям якогось зерна, лиш не цього дам їм злену. А в той час хочу вам повісти ошникати, як на вулиці Паранно сесе 1 марця. По календарьові вже ся зачала ярь, або по факту ярь туйки зачнеся лиш на слідуючий місяць. Туй то так фунгує, ось ярь доста курта, літо не є теплое, а зима по-справді довга. Не виділи сте мого сусіду? Я його не вижу. Ну добре. Никите, вчинились ми собі вже доста паранну грудку бронзи з олива. Доста файно. Туйка в ній є чорна бронза, сись лепова чоколада тото, сяка бронза, бісмутова бронза, котрою теж можу ще вчинити. Є в ній проста мідь, один злиток, мало желіза, та й туй се піде в музей. Такі, знаєте, крихти май великий кристалізований. Мені се любить. Та що? На що ще можемо пустити конець цього дня? Можемо вчинити ту стрижку, як казав, причому вона гонна бути такою від цього угла до цього угла. Це у нас клейстоун, це у нас граніт. Добре, я й це можу вчинити, не тяжко.
Треба ми буде лише чорну бронзу кудись перемістити, наприклад, сюди. Ну, поранно буде, ні? Тепер мені треба ту і городину ще. Є у мене ще Claystone. Є. Ну, никайте. Поранно буде, ні? Тепер у мене вже є така доста формальна зона, де се займають люди ковацьким ділом. Бо дуже важливо, щоб все було під стрижкою, бо коли я буду заливати горячий метал у формочку, а нагоду буде падати дощ, та формочка гонася попукати та розсиплеся метал. У мене ся один раз таке було, стало, мені ся не полюбило. Ну, і тут вже супокійно так само під стрижкою будуть груди всякого металу, котрі не будуть так сильно ржавіти, бо не буде на них падати дощ. Ну, мені сьогодні тож доста добрім се придумав. А усього бока буде в мене таке розширення маленько сюди. Ось туйки у мене буде тот млин, ну, вітряк, і з вітряка механічна сила буде подаватися сюди, та тут у мене буде тот автоматичний Hellhammer такий. Буде в нього автоматизована обробка металу. Так воно буде фунгувати. Ну, уже доста не піло. Уже доста не піло. Ну, ви лиш на сесе побзерайте, і сесе буде такий ціла фортифікація никайте. Вау! Класно, не? А туйка, де вилишивим, та туй у мене буде... Та туй у мене будуть ворота. Я сесе заруняв, і туйка у мене будуть ворота. Туйка ще якісь дощки впалю, туйка ще якісь дощки впалю дгорі, а туйка у мене будуть ворота. 2 на 2, а ведь може їмні даже просто такі двоїті або високі. Я вам вже указував, які. Ну, то в мене туйка буде така якась сторожка, може туди буде вилізти та побзерати далеко. Ну, треба б то була якась будова, хоч на 2 блоки майвище від цієї стіни, бо я туди міг вилізти і сяк довколася пороззирати. А ну, це тут якісь вороги, це тут медведі, вовці, так і все в порядку, та я собі злізав та через ворота вилізав. Через ворота виходжу з дому. Ну, никайте, яка у мене серйозна оборонна структура буде. Мені ся любить, як вийшло. Ну. Та й придумав їм, оштуйка у мене буде просто городина через воду. Ось у воді буде городина, та й над водою буде городина. У воді то буде на хосену, бо мені ніко не заплив, а над водою то буде на хосену ж у зимі, кой замерзне сесе, кой замерзне озеро, і так і мені ніко не буде годин зайти. Ось, ну, у тому буде смисл. Та й при тому буду туди бити всякі теж гиглани, цяк смереку буду бити в гісваї, айно, то ся сваї називати. Ошубися на чомусь то та гиби городина держала між собою. Ну та сяк, сюди. Сюди горі сим бережком. Ну, бережок ся зрунять маленько, та досить. Десь туйка у мене має бути пак тот угол. Десь туйка у мене має бути угол того. Ну, то в мене і тут, значить, будуть ще ворота у того бока десь іти, і там у мене ще будуть ворота йти у того бока. Та й все, та й буду мати файне, безпечне, загорожене газдівство. Мені ся любить. А далі треба буде прокласти путі. Виціть від моїй хижі. Ну, і це вже навіть буде не хижа, знаєте, це вже буде ціла фортифікація. Я тут ще годин 2-3 хижі да кому упалити. І виціть треба буде прокласти путі. Один путь буде йти сюди, бо в мене там баня на мідь. Та в мене там десь у того бока ще баня на на бісмут. Де моя баня на бісмут? Тут горі. Айно, тут моя баня на бісмут. Та й там під землею дуже класна штука, яку треба буде забрати. Та й взагалі, знаєте, никайте, тут хаща сюди, бо може ще й на гриби пак ходити.
ото мало небезпечно, бо кіть прокласти путик, та буде легше. Ну, та один путь буде йти туди, один путь видав в ціть, буде йти туди дгорі, на сівер, там, де у мене много угля, та й там, де у мене угля та й огнетривка глина. Та й епінці тим такою путем мож завернути буде сюди і місто веде много желіза. Та й ще годин йти путь десь у долину. Я раз, правда, не знав куди, хіба що буде йти у долину та завертати сюди, де в мене великий... то в мене онтуй сесь крейда онтуй. То може... Ну і так, у долину, а пак десь у бока я собі вже пробіжу. Ну, коротше, треба буде чинити цілий путь. Ото надовго, ото, ясне діло, на епізодовися чинити не буде, або то має бути дуже на хосен. Ну та що, чистовані позирачі, сяк стрітились ми календарну ярь. І ще не так маленько вам бися хотіло, ще потятка не співав, дерева не цвітуть, або видимо, ось уже потихи іде літове, уже помаленьку буде тепліти, та й ми стараємося учинити так, бо у нас вдома було безпечно. Видите, поклались ми гіндика зачаток нашої стіни, і будемо класти далі, будемо розробляти домак і газдівство. Чим далі, тим більше всяких таких активностей буде відбуватися вже поза записуванням, бо то, знаєте, монотонна праця така, котра не є аж дуже добрим матеріалом на епізод, на відео. І ще з інтересного, що ся низько стало, ось увиділи ми, як отося відбувати, коли темпоральна стабільність паде такою на нулу. Виділи ми, як персонаж починає пискуніти. У мене такого ще не було, убо він так убанимся, задержав. Ну, та було доста весело. Ну, та ще немаловажна деталь, якісь ми розширили стрічку і зорганізували ми місто вообще, де у нас буде всяка ковацька штука стояти. Ну, гадав собі, ось на цьому ми можемо спокійно кінчати наш епізод. І це було не аж так довго, но доста продуктивно. Ну та що, стрітимося з вами, коли стане вже по-справдішня ярь. А тепер будуся відкланювати на фоні цього красного, челеного неба. Будьте здорові!